Час новин на АТР. 28 грудня, 1035-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», студія Ескандер Меметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. Ахтем Чийгоз заявив про особисту зацікавленість прокурора в своїй справі. Получением выгод, связанных с продвижением по службе. Окупанти пообіцяли звільнити 17 українських в'язнів. Ми зможемо забрати з території Криму. Президент Туреччини звинуватив США у підтримці ІДІЛу. Вони самі підтримують терористичні угруповання. Керівництво прокремлівського телеканалу «Мілет» підозрюють в розкраданні коштів. В телекомпанії вилучили документи. Про це повідомив окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Він розповів, що керівництво пропагандистського телеканалу підозрюють в нецільовому використанні коштів і масштабних розкраданнях. Про деталі Аксьонов пообіцяв розповісти пізніше, коли стане відомо більше. Телеканал «Мілет» створений окупаційною владою після заборони мовлення в Криму першого кримсько-татарського телеканалу АТР. Генеральним директором «Мілету» став Сейран Мамбетов, який раніше очолював департамент кримсько-татарських і національних програм на телеканалі «Крим». «Мілет» почав своє мовлення у вересні 2015-го із російського гімну. З того часу канал тримається прокремлівської редакційної політики. В окупованому Криму закінчилося останнє в цьому році засідання у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. На засіданні знову передивлялися фотографії, зроблені 26 лютого 2014 року біля Верховної Ради Криму. На цих світлинах жодних протиправних дій з боку Чийгоза не зафіксовано. Підсудний Ахтем Чийгоз заявив про відвід прокурора, бо вважає його зацікавленим в обвинувальному вирішенні так званого суду. Позов відхилили. Наступне засідання відбудеться 16 січня наступного року. Личной заинтересованностью прокурора в обвинительном исходе дела, получением выгод, связанных с продвижением по службе, благодарности от начальства и так далее. Прокурор сознательно не замечает очевидные вещи, указывает на мелкие детали, которые, по мнению прокурора, подтверждают виновность Чийгоза, в то время как очевидно, что Ахтем Чийгоз не присутствует на данных фотографиях. Адвокат Еміль Курбетдінов вважає несправедливим рішення російського суду щодо Руслана Зейтулаєва. Верховний суд Росії вчора відхилив апеляції Рустема Ваїтова, Нурі Прімова і Ферата Сейфулаєва, а справу Руслана Зейтулаєва направив на перегляд. Всіх їх звинуватили у створенні та участі в осередку забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір». Північно-Кавказький військовий окружний суд Росії засудив Рустема Ваїтова, Нурі Прімова і Ферата Сейфулаєва до 5 років позбавлення волі. Руслану Зейтулаєву дали 7 років. Але тепер цей строк можуть змінити. Адвокат Еміль Курбетдінов вважає, що справа «Хізбут Тахрір» – приклад тиску на мусульман Криму. Сейчас на территории Крыма очень много уголовных дел. Это в отношении журналистов. Я считаю, что это посыл журналистам, которые работают на территории Республики Крым. А дело, так называемое дело Хизбут Тахрир, это посыл многим активистам и правозащитникам. Среди 19 арестованных есть правозащитники. Есть те, кто Amnesty International и другие международные организации признали узниками совести. Среди 19 человек есть славяне, которые приняли ислам. Это посыл славянам не принимать ислам. То есть Федеральная служба безопасности, она решает очень много задач вот такими уголовными делами. Окупанти пообіцяли направити до Києва 17 українських в'язнів. Про це заявили в секретаріаті українського омбудсмена. Напередодні уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська зустрілася у СІЗО Сімферополя з заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтемом Чийгозом і фігурантами так званої справи 26 лютого Алі Асановим і Мустафою Дегарменджі. Це особи, щодо яких вироки були винесені ще іменем України, але яких ні в лютому, ні в березні 2014 року не було вивезено на материкову частину в рамках евакуації. Це велика група людей, по яких триває робота і яких, ми сподіваємось, ми зможемо забрати з території Криму. І тут вже на материковій частині буде вже конкретно розглядатись питання або можливості їхньої звільнення з-під варти, якщо будуть для того правові підстави, або принаймні покращення умов їх тримання під вартою.
Новим окупаційним прокурором Криму стане колишній заступник прокурора Москви. На пленарному засіданні Ради окупованого Криму представили нового прокурора, уродженця Омської області Росії Олега Камшилова. Кандидатуру особисто запропонував генеральний прокурор Росії Юрій Чайка. Раніше прокурором окупованого Криму була кримчанка Наталія Поклонська, що зрадила українській присязі. Нещодавно вона стала депутатом так званої Думи Росії. В окупований Крим почали закачувати російський газ. Вчора ввели в експлуатацію магістральний газопровід Кубань-Крим. Довжина магістралі 341 кілометр, 16 з яких проклали по дну Керченської протоки. Окупанти запевняють, що цей газопровід повністю забезпечить потреби мешканців півострова. І це перший крок до довгоочікуваної газифікації населених пунктів. Для Крыма объект очень важен. Он сделает, во-первых, Крым энергонезависимым по газу. И, во-вторых, он сделает в итоге Крым энергонезависимым по электроэнергии. Потому что основная часть газа, которая будет поступать по этому газопроводу, предназначена для строящихся электростанций. В Крим з Чонгару віщатимуть 4 українських радіостанції. Про це заявив член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. Нещодавно там звели вишку 150 метрів заввишки, з якої з нового року почнуть віщати українське радіо, Радіо Мійдан, Радіо Крим Реалії і Херсон ФМ. За словами Костинського, наступним етапом проєкту стане запуск чонгарської вишки сигналу цифрового телебачення. У Києві поховали кримського татарина з батальйону «Айдар». Руслан Муждабаєв помер у віці 60 років від серцевого нападу на лінії фронту. Попрощатися із Русланом прийшли рідні, побратими та представники кримсько-татарського народу. Більше розкаже Наталка Калінка. Я взагалі мало зустрічав таких людей. І думаю, кожен з нас мало зустрічав таких людей, такої душі, такого серця, такої любові до цієї землі і до свого Криму, і до нашої України, яким був Руслан Іллясович. Він міг залишатися вдома поряд з родиною. Руслану Муждабаєву було за 60. Його відмовляли йти на війну. Однак він добровільно пішов на передову захищати Україну та до останнього мріяв про визволення Криму. Часто про Крим ми балакали. Жаль, звичайно, що він не дочекався тої хвилини, коли Крим стане знов нашим. Україна і Крим в ньому втратив дуже багато. Руслан Муждабаєв пройшов шлях від активіста Майдану до бійця 24-го штурмового батальйону «Айдар». Був у найгарячіших точках на Сході. Його серце зупинилось прямо на передовій. Для нас боляче те, що ми ховаємо Руслана Га далеко від Криму, від землі, до якої він повертався все життя, повернувся з родиною, але був змушений знову звідти виїхати, щоб захищати далеко від свого Криму свій Крим, свій народ. Ми тут тішимося такими людьми, які укріплюють нашу націю, які поєднують українців, кримських татар. На похороні були родина та друзі з Майдану. Відпровадити в останню путь свого побратима прийшли й військові. Чергова смерть піднесла від нас такого щирого по духу українця, який не пошкодував свого життя, боровся за нашу разом з ним державу. Війна вибирає найкращих. І наша справа нашої честі провести останню дорогу нашого побратима. Ми з ним з самого початку, коли рідну домівку забирають, то хочеш не хочеш, волю не волю, правдою не неправдами, хочеться повернутися як ніяк, хочеться додому. То йому хотілося додому, щоб Крим все ж таки залишився українським. Так воно і буде. Нехай не зараз, трошки пізніше. Поховали Руслана Іллясовича в столиці згідно з усіма мусульманськими обрядами. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Ні контрактному рабству. Військовослужбовці Збройних сил України просять президента підписати закон, що дозволяє розривати безстрокові контракти із ЗСУ.
За цей закон 6 грудня проголосували депутати. Тепер його має підписати керманич країни. Это решит проблему ребят с оккупированных территорий, с аннексированной территории Крыма, спокойно вернуться к мирной жизни. Но это не значит то, что эти ребята не хотят защищать Родину. В случае агрессии мы все готовы взять в руки оружие и повернуться до лав Збройных сил Украины, чтобы освобождать Луганщину, Донеччину и Крым. И хотел бы обратиться к президенту с очень большой просьбой, чтобы в канун Нового года он подписал закон 5337, чтобы это был новогодний подарок всем нашим ребятам, которые сегодня находятся на передовой. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що США у Сирії підтримує терористичні угрупування, серед яких Ісламська держава. Він сказав, що начебто має фото та відеодокази цього, але наразі не надав жодних з них. У Сполучених Штатах одразу заперечили слова Ердогана. Речник Держдепартаменту США назвав безглуздими припущення турецького керманича. Що казали коаліційні сили спочатку? Вони казали, ми боротимемося проти терористичної організації ІДІЛ до кінця. Вони навіть винуватили нас у підтримці ІДІЛ. А тепер взагалі вони самі підтримують терористичні угруповання. Ісламську державу, курдські загони народної самооборони та партію «Демократичний Союз». Звичайно, ми пам'ятаємо про напруженість, що існує між силами, що їх підтримує Туреччина, та загонами народної самооборони і іншими силами, які ми підтримуємо у цій зоні. Саме через цю напруженість ми і працюємо у щільному контакті, маємо ці дискусії і намагаємося координувати з ними свої дії. У Туреччині випустили книгу про відмінності літературної кримсько-татарської мови та її діалектів. Мета книги – донести до представників діаспори тонкощі літературної мови. Про захід в місті Ялова докладніше розповість наша кореспондентка Емінія Халіл. В одному з кримсько-татарських дернеків міста Ялова обрали нових членів правління. Основною метою новообраного глави дернеку Метіна Айдина є прищеплення кримсько-татарського національного руху молодому поколінню. Крім цього, новий глава вважає дуже важливим збільшення кількості кримських татар в Криму і закликає кримських татар з усього світу повернутися в рідний Крим. Ми вимагаємо, аби негайно припинилася окупація. Це було зроблено з політичних мотивів. Ми хочемо не тільки припинення окупації, але й щоб кримські татари з усього світу, зокрема з Узбекистану, повернулися на свою батьківщину. Росія негайно має звільнити Крим. Росія має піти з Криму. Гостям заходу представили нещодавно видану книгу «Чан как мак. Бити в дзвін». Книга не є науковою роботою. Автор Наїль Айтар написав її внаслідок своїх особистих досліджень і спостережень впродовж багатьох років. Подібного розвитку мови у кримських татар, що проживають за межами Криму, немає. У діаспорі не розвивається кримсько-татарська література. Ніхто не говорить літературною мовою. Незабаром вона може зовсім зникнути. Діаспора кримських татар, яка проживає за межами Криму понад століття, частково продовжує використовувати між собою мову кримсько-татарських діалектів. В більшості своїй вони не знають про існування літературної кримсько-татарської мови. Але ми повинні пояснювати людям, що на сьогоднішній день вже є літературна кримсько-татарська мова, якою можна писати вірші, романи, оповідання, наукові роботи. Мова, де є своя література. Для цього ми маємо знайомити людей із сучасною кримсько-татарською літературою. Крім ситуації з мовою, Наїль Айтар в своїй книзі описує тему національної свідомості. Якщо втратимо національну самоідентифікацію, то нас тут уже не залишиться у вигляді кримських татар. Тому дуже важлива тема національної свідомості, у першу чергу для тих, хто живе в діаспорі. На захід прибув і мер міста Ялова, чиє коріння також з Криму. Вефа Салман всіляко підтримує кримсько-татарський дернек. На його думку, значну частину інтелігенції Туреччини складають кримські татари. Крім того, мер міста вважає, що Туреччина має бути поруч із Кримом не тільки на словах, а й на ділі. Так само, як вона це робить, захищаючи Сирію. Nasıl Suriye'ye bir dış politika güdüyorsak
Туреччина зобов'язана підтримувати в своїй зовнішній політиці Крим так само, як підтримує у Сирії, Болгарію, Грецію. Я жодного разу не бачив на жодному турецькому каналі новини про Крим. Турецька держава має доносити до турецького суспільства ситуацію про Крим. Всі кримсько-татарські дернеки Туреччини мають об'єднатися і привернути увагу ЗМІ до питання Криму. Ulusal medyanın dikkatini çekmek lazım. Після офіційної частини заходу дернек Яловий пригостив гостей солодощами та напоями. Під час чаювання обговорювалися результати зборів і нова книга. Лідія Полянська, Еміне Халіл, Владлен Мельніков, Ялова, Туреччина, Заман, АТР. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.